Десь про заборону купатися, яка, зокрема, стосується і деяких столичних пляжів, поговоримо зараз з Оленою Варецькою, за відділом епідемічного нагляду Одеського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Вітаю вас, пані Олено. Здравствуйте. Яка ситуація насправді зараз на Одещині? Який відсоток пляжів в регіоні епідеміологи не радять відвідувати? У нас в Одеській області розміщено 22 пляжі, куди входять і курортно-рекреационные зоны. Пляжи есть в Адивидиопольском районе, в Белгород-Днестровском районе, в Лиманском, в Даргунарском, в Килийском. И в Одессе размещено 8 пляжей. И вот морскую воду мы берем еженедельно на исследование каждый понедельник. У нас на сегодняшний день есть результаты за 6 июля. Воду мы не брали в понедельник, потому что в воскресенье 4 июля у нас прошли осадки. После осадков воду мы не берем. То есть морю нужно время для самоочистки. Вода была взята 6 июля. Так вот, по состоянию на 6 июля мы не рекомендуем купание в Белгород-Днестровском районе. Это курортно-рекреационные зоны. Так называемый затока – это Лиманский район, Солнечный и Центральный район. На всех остальных пляжах вода соответствует нормативам. Воду повторно мы взяли в этот понедельник, 12 июля. То есть результаты на пятницу свежие мы будем уже иметь. Ну, а скажіть, з яких причин небезпечно купатися так по-простому людям? Про кишкові палички знаємо. А от буває, що, наприклад, через якісь там небезпечні водорості, цвітіння води, чи може навіть через медузи, яких зараз багато, принаймні на Азові? Нестандартні круги води по мікробіологічним показателям були виявлені в 5-метровій зоні. Ми робимо дослідження на розстоянні 5 метрів, тобто це то місце, де люди купаются, где больше всего находится детей. И на расстоянии 50 метров. Вот нестандартная вода у нас была на расстоянии 5 метров. Здесь может много быть факторов. По каждому случаю выявление нестандартных проб для выяснения причин были направлены письма в Главное управление Держпродспоживслужбы в Одесской области. И, а что самое там находили? Палочки кишкові, сальмонеллез якийсь, что самое? Нет, нет, это лактозоположительная кишечная палочка, это наш основной индикатор показателя загрязненности воды. Скажіть, а чи є випадки такі, що коли відпочивальники просто беруть, ігнорують поради, приписи, купаються попри все? Ну, відпустка, люди придбали вже житло і там живуть, і все одно лізуть у воду. Бували вже цьогоріч такі випадки, що опинялися в лікарні через це? Ні, таких случаїв ми не знаємо, але кожен чоловік приймає для себе рішення сам, купатися чи ні. І якщо вже він йде купатися, то він має розуміти, что после купания необходимо принимать душ из пресной воды. И, конечно, надо следить, контролировать детей на пляже. Так, потому что дорослый может себе проконтролировать, чтобы вода не потрапила до рота, скажем так, хотя это, мабуть, складно, если хвили. Вы поймите, что вода соленая, ее много не выпьешь. То есть взрослый точно не будет пить. Конечно, за детьми нужно смотреть. То так, якщо підсумувати, їхати чи ні до Одеси на відпочинок, можете порадити людям? Їхати, віддихати, у нас погода хороша, люди гостеприимні, і ми всіх чекаємо в гості, звісно. І море на 6 июля нестандартні проби були тільки в затоці. Зрозуміло. Дякуємо вам дуже за коментарі, за участь у нашому ефірі. Олена Варецька була з нами наживо за відділу епідемічного нагляду Одеського облцентру контролю і профілактики хвороб МОЗ України.